Переговори між Медведчуком, Кучмою, які виступають посередниками? Ну що відповісти? Виходить, що нас знову намагаються нагнути. Вибачте за грубість. Інакше це назвати не можна. Дуже погано, що Порошенко взагалі цих людей туди відправив. Домовлятися з Путіним, з його бойовиками на території України – це ненормально. Це апофеоз ідіотизму. Того, що відбувається у нашій країні. Цих людей треба вигнати, так само, як і Медведчука. Його взагалі заборонити треба в нас. Його партію, все, що він робить в парламенті для Путіна. При цьому намагається про щось домовитися, намагається нас повернути на якусь газову голку. Коли ми намагаємося від неї відмовитись, маю серйозні занепокоєння, що Порошенко може в процесі просто здати країну. І ми знову будемо поза блоком. Не з НАТО, не з Росією, а посередині. Будемо беззахисні, на голці. І як 20 років до цього будемо страждати. Та гнати їх під три чорти звідси. От і все. Надання статусу російській мові. Якісь інші преференції. Це одна сторона, а інша? А інша сторона – просто припинити війну з боку бойовиків. От і все. Це як в кіно. З терористами переговорів не має бути. Якщо люди, образно кажучи, виходять на вулицю і починають стріляти. Люди, які не мають на це права. Тобто люди, які не служать в армії, не є військовими, то з цими людьми треба щось робити. Знищувати чи ні – це вже інше питання. А поступки? Які можуть бути поступки? Жодних. Не знаю, що вони одне одному можуть запропонувати. Мають знайти якийсь варіант, щоб мирні люди не страждали. Тільки тривало треба йти до федеративного устрою. Тривалий переустрій України. На федерації. Тоді можуть вирішитися питання. А так ніколи не вирішиться. Вони поступилися, якби я знала, чого б вони точно хотіли. Я цих людей не розумію, я не знаю, чим вони можуть поступитися. А наша сторона, ми так вже поступилися, ми пішли на залагодження цього конфлікту, ми дали час 27 числа. Тобто, я думаю, це дуже великий крок і так. Розділитися. Відповідь на це питання потребує часу, але моя думка така, що можливо знайти таку зону перетину, так мовити, компроміс для обох сторін. Мабуть, ті процеси, які зараз відбуваються в країні стосовно децентралізації влади, це все правильно, все вірно. І дійсно регіонам, якщо ви маєте на увазі східні регіони, мають вони отримати більше можливостей, більше свободи, так би мовити, в адміністративному плані, в плані самоуправління. Але зі свого боку, я вважаю, що вони мають якимось чином приділяти більше уваги проблемам етнічної самоідентифікації. Тобто вони мають зробитися більш українськими регіонами, підвищити рівень освіти, знання про українську націю, про українську історію. Тобто, щоб, так би мовити, лояльність до української нації там укорінилася в цих регіонах. І це було б таким більш-менш компромісним варіантом, як мене.